Привіт, мене звати Володимир Усов. Я працюю головою Державного космічного агентства України. Багато хто з вас, я певний, навіть не знає, що Україна – космічна держава. Проте це насправді так. Українці були ключовими гравцями радянської космічної програми. І не тільки. Ми брали участь у підготовці польоту Гагаріна. Американці полетіли на місяць трасою українця Кондратюка. Ми будували ракети, супутники, системи управління та стартове обладнання. Але майже все це в минулому. В Україні залишились унікальні заводи, конструкторське бюро та багато висококласних фахівців, які мають інноваційні розробки та вміння втілювати їх в життя. Проте зараз в космічній індустрії багато проблем. Немає затвердженої державою космічної програми, немає власного космічного ракетного комплексу та незалежного доступу в космос, немає супутників на орбіті та борги по заробітній платі. Майже 1,5 мільярда доларів за 28 років злиті на провальні міжнародні проекти. Космічна індустрія України нагадує великого та повільного радянського динозавра, який не реагує на зміни ринку та не хоче бути конкурентним та ефективним. Я хочу це змінити. Я хочу це змінити, бо абсолютно впевнений, що сильна космічна індустрія стане точкою росту для економіки всієї країни та суттєво підвищить нашу обороноздатність. Хто сильний в космосі, тот сильний на Землі. Ви скажете, що космос – це дорого. Так, космос – це дорого. Раніше він розвивався завдяки безкінечним грошовим вливанням урядів США та Радянського Союзу. Потім США виграли космічні перегони і на космосі стали економити. А ще трохи пізніше розвинуті країни зрозуміли, що космос – це вигідно та прибутково, якщо відкрити його для приватного бізнесу. Саме завдяки цьому рішенню з'явились компанії Ілона Маска, Джефа Безоса та Річарда Бренсона. Наступна група американських астронавтів буде доставлена на МКС силами приватної компанії SpaceX. Ще 10 років тому це неможливо було навіть уявити. Космос став бізнесом, але не в Україні. Ми лише нещодавно дозволили приватним компаніям займатися космічними проектами. Але цього мало для того, щоб космічна індустрія стала конкурентною та привабливою. Нам необхідно провести корпоратизацію державних підприємств, тобто зміну форми управління компаніями, яка дасть можливість підприємствам швидко приймати рішення, раціонально користуватись власними активами, залучати інвестиції та швидко запускати нові проекти. Простіше кажучи, держава має дати своїм підприємствам більше свободи. Другий необхідний компонент успіху – створення приватних компаній. Ми плануємо підтримувати космічні стартапи та шукати для них інвесторів, щоб потім з них виросли великі українські бізнеси. Це створить українську космічну екосистему, яка складатиметься з державних та приватних підприємств. Вони будуть вільно конкурувати між собою та на глобальному ринку. Держава у вигляді космічного агентства буде формувати політику, залишаючись лише замовником та регулятором ринку. Приватний бізнес візьме на себе нові ризикові проекти та буде швидко впроваджувати інновації. Для розвитку повноцінної екосистеми ми запустимо стартап-акселератор, Центр трансферу технологій, Міжнародний освітній центр космічних технологій та космічний ліфт для залучення молоді до роботи в індустрії. На початку я казав, що космос підвищить нашу обороноздатність. Україна не має власних супутників на орбіті, тому ми беремо дані супутників інших держав. Це значить, що ми не користуємося захищеним зв'язком та не бачимо те, що коїться біля наших кордонів за допомогою власних космічних апаратів. Це парадоксально, тому що супутники на орбіту запустили вже майже всі держави світу, а Україна має свою потужну наземну інфраструктуру для керування космічними апаратами. Запуск власного супутникового угруповання та отримання незалежного виходу до космосу – мої пріоритетні задачі. Космос – це вже більше, ніж ракети та супутники. Це амбітні цілі, яких дуже часто не вистачало українській космічній політиці. Саме такою ціллю має стати забезпечення стабільної життєдіяльності людини на Місяці. Наступний великий крок для людства. Україна має зробити свій вагомий внесок в досягнення цієї мети. У нас для цього є багато напрацювань. Наприклад, проєкт промислової місячної бази та космічних транспортних систем. В партнерстві з НАСА та державами-учасниками наступних місячних місій ми зможемо збудувати першу модель системи забезпечення стабільної життєдіяльності людини у космосі. Так ми закріпимо за Україною роль одного з світових лідерів в освоєнні космічного простору. Цим відео ми починаємо YouTube-канал агентства, де регулярно будемо розповідати про те, як розвивається український космос. Підписуйтесь та слідкуйте за нами. Також під цим відео в інфобоксі я залишу лінк на нову концепцію розвитку агентства.